Що може об'єднати полісменів, вчителів та підлітків? Відповідь на це запитання знають організатори проєкту «Шкільні ігри». У квітні школярі із 4 по 10 класи візьмуть участь у спортивних змаганнях із баскетболу, настольного тенісу та шахів. А у травні до них приєднаються правоохоронці. І все це у рамках проєкту «Дніпро – спортивна столиця України». Квітень для багатьох школярів міста починається з перших відбіркових етапів проєкту «Шкільні ігри». Кількість учасників у кожному представленому виді спорту вражає – 112 навчальних закладів у змаганнях з баскетболу, 90 – з настільного тенісу та 82 – у шахових турнірах. Організатори мотивують, особливо активні отримують приємні бонуси. Для школ «Шкільні ігри Дніпра» – це можливість не тільки улучшити там свою спортивну базу, але також і формувати спортивний бренд для школи. Плюс по договоренности с первыми лицами города, те школы, которые будут принимать на активнейшее участие в школьных играх, они будут первоочередное право получать на улучшение материальной базы или получение спортивного инвентаря. А что касается баскетбольного клуба и федерации баскетбола, то мы от себя хотели презентовать баскетбольные мячи «Спалдинг», которые вы видите здесь представлены, которыми играют команды Суперлиги. От себя подарим необходимое количество мячей, чтобы можно было провести соревнования, чтобы в каждой 17 школ, которая будет принимать игры, чтобы хотя бы по 4-5 мячей они имели. Кращих представників навчальні заклади оберуть уже під кінець квітня, після чого з 20 по 22 травня проведуть півфінальні та фінальну гру. В кожній з категорій оберуть по 3 переможці. Підсумкові ігри відбудуться у Шиннику. На фінал Федерація баскетболу запросить багатьох зірок спорту Дніпропетровщини. В цих мероприятиях ми хочемо пригласить и будет обязательно принимать участие профессиональные игроки баскетбольного клуба «Днепр». Ведь все недавно, в прошлом они все были ученики каких-либо школ. Это наша команда на сегодняшний момент, одна единственная в Украине, занявшая первое место в чемпионате и в Кубке Суперлиги. Також організатори анонсували і біговий напівмарафон, який уже став однією з найочікуваніших подій кінця весни. Долучиться до проєкту популярна серед молоді організація «Стріт Воркаут». Окрім цього, у ті ж самі фінальні дні участь у змаганнях, які пройдуть на фестивальному причалі, візьмуть дніпропетровські полісмени. Це буде фішка, і вперше в історії України поліція буде проходити, здавати тест прямо на фестивальном причале. Это будет в рамках большого мероприятия с мастер-классами видов спорта, которые участвуют в школьных играх. Вишенька на тістечку для учасників – можливість на певний час стати спортивним журналістом. Школярам пропонують нотувати свої враження та аналізувати кожен етап змагань у соцмережах, ба навіть через відео-щоденники. А вже у вересні стартуватиме другий етап шкільних ігор. Анастасія Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.